Мешканка Запоріжжя Галина Азарова не вперше бере участь у проєкті «Громадський бюджет». Нині планує облаштувати на зеленій зоні набережної магістралі спеціальний майданчик для вигулу та дресирування собак. Локація для реалізації проєкту обрана поблизу будинків по вулиці Запорізькій. Аналізуючи практику взагалі Європи і інших країн, дуже багато облаштовано місць для вигулу і дресирування, тренування собак. У нас тут ми бачимо дуже велику територію, зелену територію, і я проживаю не так далеко від цього, і кожного вечора, гуляючи з дітьми на площадці, на дитячому майданчику, спостерігаємо, що тут постійно вигулюють собак, великих, маленьких і так далі. Тому виникла, в принципі, ця ідея, чому облаштувати це. Це гарно, корисно і дуже необхідно для власників взагалі-то домашніх тварин. І це безпечно. Майданчик для вигулу собак буде безкоштовним, каже Галина Азарова. Ідею створення такої спеціальної локації для домашніх тварин схвально оцінюють місцеві жителі. Краще, щоб він був. А не отак, от, що по дворах і скрізь собаки гуляють. І, звичайно, що краще було б, щоб це було обладнане місце. Так, я за. Вся набережна в собак. Вся набережна у собаках, а дітлахи також гуляють. Йдеш та хвилюєшся, аби нічого не трапилось. Загалом це дуже гарна ідея. За задумом авторки проєкту, майданчик буде розділено на спеціальні локації із 20 атракціонами для тренувань. Споруджено лавки для відпочинку, встановлене освітлення та огорожа. За умовами цьогорічного проєкту «Громадський бюджет» кожен охочий запоріжець може подавати два проєкти – великий із кошторисом від 400 тисяч до 1 мільйону гривень та малий із бюджетом до 400 тисяч. Галина Азарова знайшла підтримку у жителів будинку, де мешкає із родиною за адресою Українська 2А щодо облаштування прилеглої території і подала до громадського бюджету ще одну заявку на реалізацію малого проєкту. В проєкті саме зробити ступені, зробити з перилами, щоб було зручно, і поставити два смітника, тому що, якщо подивитися, у нас смітник одразу біля куща. За розрахунками авторки проєкту, для реалізації потрібно 65 тисяч гривень. 4 роки тому Галина Азарова виграла конкурсний відбір у проєкті громадського бюджету на встановлення пам'ятного знаку людям з Вілснід «Червона стрічка» у сквері імені Олександра Поляка. Комунікація була вже тоді. Зараз, я думаю, також буде комунікація вищого рівня, і автори проєктів будуть залучені безпосередньо виконавцями проєктів, тому я думаю, що все буде працювати. Цьогорічні карантинні заходи торкнулися системи голосування громадського бюджету, каже головна спеціалістка відділу по забезпеченню роботи офіційного сайту міської ради управління внутрішньої політики Запорізького міськвиконкому Ольга Гранько. Відмовившись від паперового голосування через обмеження доступу до районних адміністрацій, організатори завдяки електронному волевиявленню також практично унеможливлюють фальсифікацію процесу, каже Ольга Гранько. Були такі випадки, коли бюлетені роздавалися, наприклад, у школі батькам та учням, і потім були масові вброси бюлетенів. Звісно, це все перевірялося, і ці голоси списувалися протоколом засідання Координаційної ради з питань громадського бюджету. Але це зазвичай додавало всім роботи і ставило авторів проєктів у нерівні умови, тому що не у всіх є доступ до так званого адмінресурсу, коли людина може навіть просто привезти автобус людей на підтримку проєкту. За словами голови Координаційної ради з питань громадського бюджету міста Запоріжжя Катерини Акули, цьогоріч тематичний напрямок більшої частини проєктів змінює орієнтири. Замість вирішення точкових соціальних проблем, містяни висловлюють бажання покращувати інфраструктуру міста. Ми зрештою зіштовхнули потяг отой і вперед ідемо і підходимо до суті проєкту громадського бюджету, а суть його залишається однаковою. Частину бюджету, яку витрачають не депутати, а саме містяни за їх спрямуванням, має бути креативна, класна, нестандартна і те, чого ніколи не виконують за кошти бюджету міста.
Загальний кошторис проєкту «Громадський бюджет» 2020 року становить 10 мільйонів гривень, каже Катерина Акула. Для порівняння, на реалізацію громадського бюджету у Києві виділяють трохи менше 300 мільйонів. У Запоріжжі з 2016 року, коли почала працювати відповідна програма громадського бюджету, було реалізовано близько 100 проєктів містян. Валентин Пересипкін, Володимир Герасін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.